навіть самі не могли очікувати, що така кількість людей потрапить до нашого музею. За 5 років вуличну експозицію вже подивилось понад 500 000 глядачів. І ми пишаємося тим, що «Шляхами Донбасу» – це експозиція, яка цікава як дітям, так і дорослим. Це знати. Ми можемо сказати і про медиків, і про наших журналістів, і про капеланів, військових священників, і про волонтерів, про всіх цих нас. І хочу сказати, сьогодні день він особливий для нашого музею, тому що 5 років тому, саме 25 травня 2016 року, була відкрита наша вулична експозиція «Шляхами Донбасу». І, ви знаєте, ми спеціально не готувалися. Да? Тобто, ну, святкувати якби дуже важко. Тематика, ну, надзвичайно складна, військова. Нас вітають. Да? Дніпро, Україна пишається, да, цим музеєм, і це вірно, тому що він дуже актуальний, він правильний, в умовах війни він повинен бути. Да. І от так склалося, що це сьогоднішній захід екскурсії, він зайвий раз нам показує, що потрібно працювати кожному на своєму місці.